біля фонтану сльози Гронського реконструюють сходи, тож запитаємо, що думають про це тернополяни. Стартує реконструкція сходів. Ви вже бачили проект? Як ваші враження від цього? Ну, позитивні, бо вони вже розвалювалися. Позитивні, дякую. Скажіть своє враження. Чи задоволені ви проектом? Як ви вважаєте? Ну, він проходить, мені здається, занадто довго. Часто бачу там сидячі, просто курять. Я тут дуже часто ходжу. А так то добре, що нарешті зроблять. Але реконструкція однозначно потрібна, бо це небезпечно, мені здається, навіть і для дітей. А було б добре, які спуски зробили для колясок, наприклад. Дивіться, скільки ми промучились, обходили із коляскою. Я думаю, що реконструкція однозначно потрібна, але може більш досконалити, щоб було якісь з'їзди для колясок. Дійсно. Або для людей з обмеженими потребами, наприклад, так само це потрібно. Але реконструкція, звісно, на... У зв'язку з реконструкцією частково обмежено прохід для тернополян. Наразі перекрито лівий спуск сходами до набережної Тернопільського ставу. Пізніше перекриють правий спуск. Ну, згідно укладеної угоди між підрядником і управлінням, терміни стоять до кінця завершення року. Однак, заплановано завершити роботи до Дня міста. Начальник відділу благоустрою та екології розповідає, скільки коштів виділили на реконструкцію. Першочергово на капітальний ремонт правого і лівого спуску було виділено 2 мільйони 200 тисяч гривень. Потім зробився перерахунок коштів проєктної документації, і тепер це становить цих два проекти десь вартість 2 мільйони 800 тисяч. Проект затверджено управлінням житлово-комунального господарства міста Тернополя. Розпочали реконструкцію 14 травня. Наразі підрядники провели демонтаж платформ та підпірної стінки лівого спуску і приступили до влаштування бетонних сходинок.